Подорож на Закарпаття туристи з Маріуполя Анастасія та Сергій запланували ще взимку. Тоді ж і забронювали собі житло. Попри поширення коронавірусу та складну логістику, ні на хвилину не пошкодували, що приїхали. Прямо з моря в гори к вам. Ну, давно мечтали, ми перший раз у вас. Так от во Львові бували, ну, як би так аж сюди не доїжджали. Ми двома поїздами добиралися, та до Києва, потім з Києва сюди. Природа, як би, отлична, великолепна, воздух чистий, у нас просто два заводи, як би. Ну, говорят, что тут воздух аж звенит. Вообще, в целом, все очень круто пока. Поедем, покупаемся, может, в каких-нибудь озерах, источниках термальных. На лошадях хотим прокатиться. Лошади. Все, что успеем, мы, в принципе, ненадолго приехали. Все хотим успеть. Серед туристів, хто їде на Закарпаття, є й такі, хто бачить гори вперше в житті. Кажуть, емоції через край. Та більшість приїжджають сюди систематично. Цікаво було, що таке гори Карпати. Ще не все побачили, тільки їдемо. В Ужгороді вчора були, а зараз на Синевір їдемо. Любимо Карпати, любимо гори, любимо природу. Ходили на підйомник, ходили на шипат. Впечатлення класне, але це ж Карпати. Постоянно таке тихе умиротворення, уединення з природою. За останній місяць кількість відпочивальників вкрай значно зросла, кажуть ті, хто працює в туристичній сфері. Ну, напрямки залишились незмінними. Возимо по всьому Закарпаттю. Смачне Закарпаття у нас є такий тур. Це Хущина, Сироварні. Озеро Синевір треба побачити людині один раз хоча б у житті, по-любому, бо це наше морське око, як у нас кажуть, Закарпаття. Око Карпат. Водоспад Шипіт дуже цікавий. Канатна дорога, ми веземо людей в Пилипець. Зупиняємося на двох істочниках з мінеральною водою. Щоправда, користуються туристи переважно власним транспортом. За останній тиждень дуже багато навіть люди їдуть на своїх автомобілях з сторони Києва і кажуть, що всі київські номера, всі ці звіти їдуть до нас. Тому що люди вже поняли, що вже шансу нема в цьому році десь відпочити, бо люди чекали до останнього, що щось десь буде ще за кордон, або десь якісь виїзди, то це все позакривано. То люди почали масово їхати сюди. Хто своїм транспортом? На поїздах дуже важко, бо дуже дорогі білети. Тому що зараз тільки купе, плацкартів нема. Людям важко сюди добратися, і в основному всі їздять своїм транспортом. За прогнозами туристичних гідів, серпень-вересень будуть піковими по відвідуваності. Та все ж у порівнянні з минулим роком цього недостатньо, щоб туристична галузь в краї запрацювала наповну.